Нестерпні спеки, що заважає відпочити влітку, може приносити і користь. Велика температура та відсутність дощів значно прискорюють роботу над шляхом Мукачево-Рогатин. Досить активно проводиться ремонт траси Мукачево-Рогатин. І вже жителі села Доробратово Іршавського району можуть побачити новенькі заасфальтовані дороги. Чого тут злі? Дорогу ж роблять. Хоч раз в житті. Це буде влітко з часом. Чи воно чи добре, чи ні. Надіємося, що 2-3 роки побуде. То так було, як на возі. Але там, де все йде добре, обов'язково з'являються і проблеми. Впродовж цілого літа дорожні роботи змушують утворюватись великі черги з машин, які бажають швидше перетнути цю ділянку землі. Та попри все, робота не зупиняється. Регулювальники та декілька рацій допомагають черзі зрушити з місця. Суттєво краще. Пора вже давно. Вже років 10 треба було ремонтувати її. Файна дуже. Дуже порядочні. Це ісключительно. Мені кажеться, що я в Європі. Така була, що я проклинав всю і владу, і всіх людей, і всіх дорожників. А зараз хвалю. Ми вкладаємо бетонний шар основи з компонентами в'яжучих матеріалів. Цемент, емульсія, що давно використовується в Україні і в державах Євросоюзу. Спочатку йде бетон, все вірно. Але у нас є ще перед нами технологія холодного ресайклінгу. Там воно перемелює така машина, просипає цемент з емульсією. Вони смелюють теж определений слой старого шару асфальту, і ми вже укладуємо наверх наш бетон, який нам видають на заводі. Ми укладуємо під укладчик, виводимо все це в уклонах, такі, які відповідають вимогам ДСТУ. 10 років буде стояти. А поки коло села Доробратово застигає свіжозалитий асфальт, вже проводяться підготовчі роботи в сторону села Залужжя. Обрізаний верхній шар ґрунту і відсутність виритої землі вздовж дороги – яскравий тому показник. Якщо й надалі робоча бригада буде показувати такі результати, в місцевих громадян є всі шанси побачити закінчену трасу вже до кінця літа.